Вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. 1,5 мільйона гривень зарплати заборгували лікарям Кременецької районної лікарні. Про це повідомив директор медзакладу Павло Кісіль. За його словами, зарплати за березень не отримали 520 працівників лікарні. Каже, така ситуація склалася, бо лікарню недофінансували. Це пов'язано з тим, що медзаклад уклав угоду з Національною службою здоров'я України. Ми перейшли на нову систему фінансування з 1 квітня. І якщо кожного року закладався бюджет на рік, того року бюджет закладався на 3 місяці. Він був дефіцитний відразу, то нам відразу не вистачало на заробітну плату. Згідно чинного законодавства, якщо коштів не вистачає по субвенції, районна рада мусить фінансувати той залишок. В кінці року це вирішувалося ще, наприклад, за рік часу іншим способом. Це була субвенція вирівнювання центрального бюджету. Тим чином виплачувалася заробітна плата. Цього разу це на цілий рік не було розплановано, було заплановано на 3 місяці. Маємо таку заборгованість. Місцевої влади на рахунку коштів немає. Вони звертаються до адміністрації обласної, до адміністрації району і зверталися в кабінет міністрів. Це слів. Станом на даний момент інформації чіткої немає. Схожа ситуація в Почаївській лікарні. Там 166 працівників лікарні не отримали зарплату, каже директор медзакладу Богдан Кучер. За його словами, за березень лікарям заборгували 460 тисяч гривень заробітної плати. Кошти були закладені на 3 місяці, а в зв'язку з тим, що ми підписали договір з НСЗУ, то на даний час НСЗУ нам ще не проплатило, а лишилась заборгованість в зв'язку з тим, що були виплачені вихідна допомога тим людям, які були скорочені в зв'язку з оптимізацією закладу. Ми зверталися по заборгованості в районну раду, так як власник районна рада, але в зв'язку з відсутністю коштів в районній раді чекаємо. А НСЗУ підписаний договір, але поступлень ще не було. Серед працівників Почаївської лікарні, які не отримали зарплату, 4 працівників молодшого медперсоналу. У них лабораторно підтвердили COVID-19, розповів Богдан Кучер. За його словами, зараз ці працівники лікуються в Почаївській лікарні, їхній стан задовільний. Також, за словами Богдана Кучера, медикаментами ці хворі забезпечені. Представниця прес-служби Національної служби здоров'я України Христина Петрик повідомила Суспільному, що кошти на Кременецьку і Почаївську лікарні вже виділили. За її словами, з цих нарахувань медикам зможуть виплатити заборговану зарплату. Кременецька районна комунальна лікарня підписала договір на надання медичних послуг за програмою медичних гарантій за 9 пакетами, і сума їхнього договору 44 мільйони 386 тисяч 567 гривень. Це на 9 місяців 2020 року. Почаївська районна комунальна лікарня підписала договір на надання медичних послуг за 3 пакетами, і сума договору для цієї лікарні – 10 мільйонів 173 363 гривні. НСЗУ уже відправила аванс цим двом закладам, і гроші вони отримають найближчим часом, як тільки їх на рахунки лікарень перерахує Державна казначейська служба. Нагадаю, з квітня цього року запрацювала програма медичних гарантій. Згідно з нею, медичні заклади, які уклали угоди з Національною службою здоров'я України, матимуть фінансування з державного бюджету та отримуватимуть відшкодування за надані пацієнтам послуги, розповіла представниця прес-служби Національної служби здоров'я України Христина Петрик. 644 тисячі гривень виділили сьогодні депутати Борщівської громади на потреби районної лікарні для боротьби з коронавірусом. Про це повідомив депутат Борщівської міської ради Анатолій Стодола. Сьогодні відбулася сесія Борщівської міської ради, на якій виділено кошти в сумі 644 тисячі гривень для закупівлі засобів індивідуального захисту і закупівлі медикаментів для лікування хворих на коронавірусну інфекцію. Також було виділено кошти на закупівлю 200 літрів пального для обслуговування автомобілів санітарного транспорту. У Борщеві також створена благодійна організація, благодійний фонд для допомоги боротьби з коронавірусом. Вже на даний момент зібрано кошти в сумі 52 тисяч гривень. Що купуватимуть за виділені з місцевого бюджету гроші, розповів директор районної лікарні Віталій Гладкий.
Він зони, ми безперервно їх заказуємо, халати ізоляційні, бахіли, держзасоби, щоб у нас був запас, бо у нас зараз запас на даний час на 2 місяці. При потребі, якщо буде потрібно, я говорив вже з головою міської ради, перенаправити частину коштів при потребі для придбання, там, наприклад, того ж самого апарату штучної вентиляції легень високого класу. Наразі є апарати штучної вентиляції легень 4, це в нашому анестезіологічному відділенні, 2 апарати середнього класу і 2 апарати нижчого класу. Також є 2 апарати в операції. За словами Віталія Гладкого, засобами, необхідними для лікування хворих на коронавірус, лікарня забезпечена на 15 днів. На даний час лікарня забезпечена засобами індивідуального захисту в повному об'ємі. При поодиноких поступленнях забезпечено в межах до 15 днів. Якщо кількість хворих буде збільшена, в нас є резерв, є районний штаб, який це знає, і тоді кошти будуть виділені для придбання для подальшого засобів індивідуального захисту, ліків в тому числі. Сьогодні на лікуванні в Борщівській районній лікарні перебувають 2 хворих на коронавірус. Це дитина віком 10 років з Борщова та 72-річна жінка з Монастириськів. Голів 3 райдержадміністрацій області призначив президент України Володимир Зеленський. Розпорядження про це сьогодні опублікували на офіційному інтернет-представництві президента. Бережанську райдержадміністрацію очолив Олег Захарків, Лановецьку Василь Бадищук, а Заліщицьку Володимир Шепітко. Олег Захарків родом з Бережан, йому 41 рік, має дружину, сина та доньку. Раніше був заступником міського голови Бережан. На цій посаді попрацював 4 роки. До цього головою Бережанської райдержадміністрації був Володимир Петровський. Володимир Шепітко родом із села Зозулинці Заліщицького району. Йому 44 роки, одружений, має доньку. Раніше був начальником Заліщицького районного управління юстиції. До цього головою Заліщицької райдержадміністрації був Борис Шепітка. Василь Бадищук родом з села Гриньки Лановецького району. Йому 40 років, має дружину та 2 доньки. Раніше працював викладачем у Тернопільському національному технічному університеті. Там пропрацював 18 років. До цього головою Лановецької райдержадміністрації був Юліан Сірант. 7 людей захворіли на коронавірус на Тернопільщині за добу. Про це повідомила завідувачка відділу обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. Це в нас Чортківський район, 2 випадки. І появились нові випадки на Збаразькому районі, Гусятинському, по одному, і Шумський район. 3 випадки – це нові території, де зареєстровані вперше COVID-19 лабораторно підтверджені. Залишається у нас територія, де найбільше реєструється, це Монастирський район і 2 адмінтериторії, це Лановецький, Підволочиський район, де ще немає жодного лабораторно підтвердженого діагнозу. Підозри реєструються, але поки що лабораторно немає підтверджених. За словами Світлани Маціпури, 2 людей госпіталізували. Це жителі Збаразького та Гусятинського районів. Їм надають медичну допомогу в районних лікарнях. За добу було 39 підозр на COVID-19. Загалом в області 280 хворих на коронавірус, з них 27 дітей. Видужали від COVID-19 8 людей, летальних випадків в області було 5. На самоізоляції на Тернопільщині зараз перебувають 2758 осіб. Світлана Маціпура каже, у селі Космирин, де зафіксували коронавірус у сім'ї з 12 осіб. На сьогодні вже встановили коло контактних осіб – це 40 людей. У 21-ї з них підтвердили коронавірус – це жителі Космирина та села Стінка. 19 осіб перебувають під наглядом медиків. Загалом коронавірус зафіксували в таких районах, їх ви бачите на екрані. Монастириський район – 148 випадків, Заліщицький – 29, Бучицький – 23, Чортківський – 21, Козівський – 14, Кременецький та місто Тернопіль по 13, Підгаєцький – 5, Теребовлянський, Тернопільський та Шумський – по 3 випадки та по 1 хворому в Бережанському, Зборівському, Борщівському, Збаразькому та Гусятинському районах. Жодного хворого наразі немає в Лановецькому та Підволочиському районах. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19-й годині.